Що може бути краще приємного розслабляючого масажу в похмурі холодні дні? Щоправда, масаж – це не тільки про релакс та відпочинок, завдяки йому можна позбутися ряду неприємних відчуттів. Більше про цей напрямок лікарського мистецтва ми дізнаємося від нашої ранкової гості Олени Кудим. Доброго ранку, Олена. Доброго ранку. Масаж. Як він прийшов у ваше життя і чому ви вирішили стати масажисткою? Ой, ви знаєте, це дуже довга така історія. Задатки якби були з дитинства, але ніколи батьки не звертали на це уваги, оскільки на ті часи професія масажиста – це була не професія. Оскільки в мене сім'я енергетиків, на сімейній нараді вирішили, що я все-таки буду інженером у сфері енергетики. Пішла навчалася, 12 років пропрацювала у Обленерго у відділі збуту. Такі два абсолютно різні напрямки. Абсолютно. І так, робота була цікава, з цифрами мені подобалося. Це певний свій досвід. Я завдячую і своїй начальниці Ніні Іванівні. Вона теж дуже багато вклала і допомогла мені. І коли, пішовши у другу декретну відпустку, я зрозуміла, що цифри не приносять мені стільки задоволення, як би хотілося. Щось хотілося змінити. Але попри те, як задатки були з дитинства і на роботі, і вдома, подруги, колеги завжди просили помасажуй шию, плечі. І вони казали, що під моїми руками вони відчували полегшення. І якось ми, подруга моя каже, ну почекай, ти ж в другій відпустці, в тебе є шанс спробувати, давай вперед. І вона своїми такими посилами мене надихнула розвиватися в цій сфері. Згодом я пішла на базові курси масажу в місті Луцьку, і я зрозуміла, що саме це те, чим би я хотіла займатися надалі усе своє життя. Отримавши базу, пройшовши не одне навчання, не тільки в Луцьку, а й в Києві, у Львові, у відомих масажистів, це досвід спілкування з ними, і я все більше, глибше і глибше поглиблювалася у цей світ масажу. Ми завжди думали, що масаж – це тільки там масаж спини і все. Але світ масажу, він настільки широкий, він настільки галузевий, що там не початий край роботи. А які зараз види масажу користуються найбільшою популярністю? І, в принципі, які проблеми можна за допомогою їх вирішити? На сьогоднішній день, як єдиної кваліфікації для усіх масажів, назви ще такої не придумали. Але на сьогоднішній день використовують більше класичний, це загально зміцнюючий, піднімаючий імунітет організму. Цю процедуру зазвичай застосовують в приблизно 10-15 сеансів. Спортивний масаж – це для тих, хто активно займається спортом. Це допомагає підготовити м'язи до навантажень. Лімфодренажний масаж, який допомагає покращити відтік лімфи і зняти набряки. Зазвичай цей масаж використовують перед антицелюлітним. Ну і славнозвісний антицелюлітний масаж. Він покращує кровообіг і для зменшення об'ємів. Але дійсно сантиметри йдуть? Так. І скільки курсів масажу в такому випадку варто пройти для того, аби побачити результат? Бачите, кожен організм, кожна жінка – це індивідуальність. І потрапивши в руки справжнього майстра своєї справи, майстер бачить і підбирає, що це повинен бути не лише один антицелюлітний масаж. Тут повинен бути комплекс, плюс обгортання, фізичні навантаження, дієта. Це робота обох.
Але дійсно сантиметри йдуть. Так. Майте на увазі, хто лінується йти зараз в зал, та й зараз існують окремі обмеження, то можна спробувати і побачити результат. Ви сказали ще про таку процедуру обгортання, спа-обгортання. Зараз існують різні його види, там обгортають шоколадом, медом. Я не дуже експерт у цьому питанні. Розкажіть детальніше ще про цю процедуру і який від неї результат і ефект можна чекати. На сьогоднішній день в нас на ринку спа-обгортань дуже багато. Але, знову ж таки, повертаюсь до того, наскільки кваліфікований майстер і він повинен працювати по запиту клієнта. Що хоче клієнт? Ми спочатку чуємо запит клієнта, а потім дивимось, чи дійсно йому ця процедура підійде чи ні. А ні, ми вже з свого погляду підбираємо йому процедуру. Обгортання на сьогоднішній день можуть бути водорослеві, тобто ламінарії, шоколад, бандажні, холодні, гарячі, дуже багато. Але від них усіх різний ефект, так? Так, різний ефект. В принципі, можна до вас звернутися і сказати, хочу масаж, а вже далі із тим, який це має бути масаж, ви допоможете визначити. Звичайно. Ще одна, чи то проблема, чи то міф, чи то правда, що якщо результат, якщо антицелюлітний масаж хороший, то ймовірно, що будуть синці. Ймовірно, це буде боляче, бо як так без болю до хорошого результату дійти неможливо. Що ви з цього приводу скажете? Знаєте, синці можуть бути. Це називається петехії. Але не гематоми, які зазвичай залишаються. Це дві різні речі. Також залежить від того, яка це стадія целюліту, чи це вже четверта і є фіброзний целюліт, це запалення жирової тканини. От. І плюс залежить від еластичності судин клієнта. Перший сеанс завжди повинен бути лайтовий, для того, щоб ми побачили і оцінили ситуацію, яка є у клієнта. І тоді після першого сеансу ми бачимо, якщо є невеличкі петехії, от, вони буквально проходять за день, за два. От, і гематоми по два тижні сходять. Це неправильно. От як визначити, що у вас? Якщо йшло через два дні, то це петехії. Це, а вони навіть... Нове слово в моєму слові. Вони мають навіть... колір не чорний, не фіолетовий, а такий жовтувато-зеленуватий, такий легенький. Це лопають капіляри на стінках судин. Але коли ми пропрацьовуємо тіло, тим самим ми зміцнюємо, покращується кровообіг, і тим самим ми навпаки капіляри мають властивість відновлюватись. І тим самим ми укріплюємо. А боляче може бути? Боляче може бути, це залежить від порогу чутливості клієнта. Зустрічалися різні, я так розумію. Різні є, так. Часто масажу приписують не лише оздоровчі властивості, а й говорять про те, що це якась своєрідна психологічна практика, яка навіть допомагає позбутися якихось психологічних зажимів, внутрішніх якихось дискомфортних моментів. Чи спостерігали ви, відчували ви це? Так, звичайно. Я в своїй практиці поєдную. Напрямок цей називається остеопатія. Всі думають, що остеопатія – це коли хрустять. Ні, це неправильно. Не завжди навіть при остеопатичних підходах треба хрустіти. Остеопатія, вона шукає причину, корінь проблеми. Не працює локально. А коли вона дивиться на організм в цілому.
І тоді, коли приходить клієнт і говорить, в мене зажатий плечі, я не можу повернути шиєю, там, чи холка росте. От. І коли починаю збирати анамнез і підключаю психосоматика, психосоматику, ті чи інші емоції, вони можуть блокувати м'язи. І потихеньку, потихеньку, питання за питанням, от, я починаю, коли працюю, під час сеансу проговорюємо це. І після сеансу це дійсно допомагає, і людина стає і каже, о, в мене аж крила починають рости. До речі, я пригадала фразу, не пригадала мислитель, який казав, спочатку лікуй душу. Оце, напевно, в тому цей варіант. Так, спочатку ми намагаємося розкрити людину, зрозуміти, з якими вона проблеми прийшла. Але це ж і обмін енергією свого роду, це ж і ви віддаєте енергію. Так. Напевно, якісь зустрічаються різні підводні камені у вашій професії, враховуючи те, що вам постійно доводиться спілкуватися з величезною кількістю людей, контактувати з ними. Так, дуже багато людей приходять. Робота з людьми, як ми знаємо, це нелегко. От, але я їх всіх люблю. Люди бувають з різною енергетикою. От є людина, яка приходить, зробивши їй сеанс, мені здається, я можу ще 50 зробити за сьогодні. Такі батарейки, знаєте, ви їх на ранкові сеанси записуєте. Так, а є люди, після яких важко. От нещодавно в мене була жінка, працюючи з її тілом, все добре було, все це, тільки дійшла до масажу голови, в мене сльози градом тікли. Боже, думаю... Ви пад, напевно. Да, в неї... Кажу, ну чому у вас так... якась, я знаю причину, вона поховала сина от 2 роки тому. Це дуже важко для матері пережити. Але настільки, да, вона позитивна, вона все це... Але емоційно воно сидить ще у неї в голові і... І оце от передається. Після таких дуже важко відновитися, але є певні свої фішки. Яка ваша головна все-таки мотивація? Що вас знову і знову провокує йти на роботу, спілкуватися з людьми, заряджатися від них, віддавати свою енергію їм? Моє життєве кредо, після того, як Бог розвернув моє життя, я спробувала себе в сфері масажу. Саме перше, що я люблю те, що роблю. І роблю те, що люблю. Навіть своїм дітям я розказую, що і навчаю, що ти повинен прислухатись до себе, спробувати безліч варіантів і знайти себе саме там, де тобі комфортно. А мене старший син запитує, мама, а де легко вчитися? Я йому кажу, легко вчитися там, де тобі подобається. Тому що ти сидиш, в тебе рот відкритий, очі великі, інформація, ти як губка її впитиш, і тобі хочеться ще і ще і ще. В мене такого не було, щоб раз в 3 місяці я нікуди не поїхала. Це стабільно, мене тяне, тяне, і колеги постійно запрошують різні конференції, різні техніки. Це, напевно, дуже важливо тримати руку на пульсі і стежити за тим, як швидко змінюється світ і які зміни, напевно, ж відбуваються в сфері масажу, так? Звичайно, от ступивши на стежку остеопатії, є такий дуже хороший в нас, з Іспанії приїжджає Антоніо Гонсалес, він 35 років досвіду у нього і практики. І він розказує, що оті попередні протоколи, дослідження у остеопатії, вони вже застарілі. Є наука, не стоїть на місці, є дуже багато чого нового. Те, що було колись, воно працює, але на мінімумі. Є протоколи, техніки, які дозволяють з клієнтом працювати 5 хвилин, а не 30 хвилин. Угу. І які дають набагато швидший результат.
Не все впирається в час. Я знаю, що ви та людина, яка дійсно максимально активна, варто тільки зайти до вас на сторінку в соцмережах, і все стає зрозуміло, тому що дуже багато знімків з різних подій. І, напевно, ось це все спровокувало вас ділитися своїми знаннями, тому що ви ініціатор проєкту «На зустріч собі». Розкажіть про нього детальніше. Що це за проєкт? Можливо, хтось із наших телеглядачів захоче до нього долучитися. Так, це дуже хороший соціальний проєкт «На зустріч собі». Я цю ідею виношувала близько 2 років. В мене постійно в голові крутилося слово «благодійність». Якщо моє життя так склалося, мені хотілося поділитися цими знаннями, які я отримала. І в один прекрасний момент, це, здається, було після Різдва, от прийшла мені така ідея, а чому б не навчати дітей-сиріт із вадами зору? Того, що на сьогоднішній день курси масажу не є так дешевими і загальнодоступними, скажімо. І я не знала, до кого звернутися. Я зателефонувала Зіновії Богданівні. Це дуже хороша і велика жінка для мене, вона приклад для багатьох. Я їй зателефонувала і попросила у неї допомоги, поради. Ми з нею зустрілися, я їй розказала свою ідею, вона була в захваті. З її допомогою ми організували профорієнтаційну зустріч в реабілітаційному центрі для діток. Також мій проєкт підтримали 2 мої колеги – Ірена Башняк і Євгенія Тішер. Це косметологія і майстер подології. Ну, провівши зустріч, поїхали додому, я їду додому в маршрутці і думаю, Боже, хоча б одна дитина, щоб прийшла, щоб це дійсно було на користь. І через 2 дні до мене телефонують 6 батьків. До мене прийшло 6 хлопців. Це діти, це неймовірні діти. Вони настільки мене окриляли, ми настільки здружилися, ми стали однією сім'єю. Ми чаювали, сміялися, жартували. Ну, це було зараз, дуже класно. Зараз ще до вас кілька людей зателефонує. Дай Боже! Дай Боже! І дуже приємним було, коли по закінченню курсів 2 моїх випускників сказали, що ми вже купили додому кушетки, ми вдома практикуємо, і на наступний рік ми плануємо поступати на масажиста, на реабілітацію. У мене аж сльози вийшли. Як вам у ролі викладача-масажиста? Сподобалося? Так, сподобалось. Дуже, дуже приємно, коли ти ділишся, і вони зауважують, а ви отак казали, а як отак, а може отак краще, чи давайте так, а ви говорили. Ну, це дуже класно. Я так розумію, що всі ці курси, уроки ви проводили у себе в майстерні тіла, так? Так. І от, власне, відразу я хотіла вас запитати про назву «Майстерня». Чому така назва? Звідки ідея? Майстерню тіла я виношувала 3 роки. Навіть закладу не було ще, але ви знали, що так, відбудемо стратись. Так, навіть не підозрюючи, що я буду мати власний кабінет. Чому саме майстерня тіла, а не студія масажу чи там масажний кабінет? Тому що я у своїй майстерні використовую не тільки масаж. У мене є ще безліч інших спектр послуг. Це і тейпування, парафінотерапія, стоунтерапія, епіляція, різного роду обгортання. На одному масажі ми комплексно підходимо до тіла, щоб його змайструвати. Зайшли
і вийшла звідти відпочивша і красива. Так. Якось так. Ви працюєте самі чи у вас вже є команда? Я працюю на сьогодні з колегою, з Богданою Головою. Ми з нею познайомилися на попередній роботі. От, нам двом дуже комфортно. Ми також разом з нею їздимо на різні конференції, навчання. Потім по півночі обговорюємо це, ті чи інші нюанси якісь там. Хтось недозрозумів, хтось не так зрозумів. От, стараємося знайти якусь істину. Ну, це дуже класно, коли з колегою розуміємося з півслова. Розкажіть нашим телеглядачам, як знайти вашу майстерню тіла, як з вами можна сконтактувати? Ми знаходимося проспект Відродження, 41. Знайти нас можна, зателефонувавши нам, або ж на Google-карті задати майстерні тіла Олена Кудим, і геолокація вас приведе до нас. Ще в нас зараз дуже така популярна штука – це соціальні мережі. І у вас є сторінка у Фейсбуці, є сторінка в Інстаграмі. Чи можна записатися до вас на прийом через соціальні мережі? Звичайно, можна. Без проблем, вони всі активні. От, можна записатися. От ви зараз бачите на своїх екранах посилання на сторінки майстерні тіла. Сьогодні, до речі, Олена до нас прийшла у студію не з пустими руками, вона дарує масаж для обличчя. Умови максимально прості, я думаю, вже традиційні для нашого ранкового шоу. Потрібно знайти відповідний допис на сторінці Інстаграму 12-го каналу, позначити там друга, який також зацікавлений в тому, аби потрапити на масаж до Олени, підписаним бути на сторінці. Сторінки, відповідно, майстерні тіла на сторінку 12-го каналу. І все, за кілька днів буде оголошено результат. Чекайте, я ще раз зичу, щоб повезло кожному із вас. Я особисто також буду брати участь. Будь ласка, звичайно, чому б і ні. Так, вам дякую, Олена, за розмову.